врожаї без нітратів будь-якої пори року. Чи можливо таке та ще й у промисловому місті? Для багатьох відповідь очевидна. Проте двоє дніпродзержинців переконують нас у зворотному. Що саме винайшли новатори? Дивіться далі. Через цьогорічну спеку велика кількість тепличних комбінатів втратила врожай. А от для мешканців вулиці Врожайної, де також зведено щось на кшталт теплиці, природні негаразди не завада. 7 років тому два приятелі-інженери розробили тут багатоярусну вегетаційну установку під назвою «Фітопіраміда». Завдяки цьому щороку збирають подвійні врожаї. По этим трубам, вегетационным трубам, циркулирует питательный раствор. В трубу высажены рассада, в данном случае томатов. Тут же почвы же нет совсем. Питательный раствор мы вот готовим. Это у нас здесь бак такой. Питательный раствор подается насосом на верхние ярусы наших всех этих пирамид. Оттуда каскадом он сливается и обратно туда в питательный бак. Лише за 2 місяці з 1 квадратного метра установки виходить 30 кілограмів червоних томатів. А якщо на цій установці зробити кілька культообертів, кажуть винахідники, можна побити рекорди врожайності голландських та ізраїльських технологій. Голландцы и израильтяне получают порядка 60-70 килограмм с квадратного метра в год. То есть за 11 месяцев выращивания томата. Мы получили 30 за 2 месяца. То есть, в общем-то, есть к чему стремиться. Оригінальна конструкція винаходу у рази економить використання площі теплиць. Утім, головна перевага цього методу у його екологічності. Сегодня дождь идет, да, допустим. Вместе с дождем выпадают продукты деятельности заводов, свалки, всякое автомобили, свинец выпадает. Здесь всего этого нет. Здесь используются чистые соли в строго определенных концентрациях, необходимых для растения. Винахідники запевняють, на відміну від ґрунтових помідорів, вирощені на фітопіраміді овочі взагалі не містять нітратів. Чи дійсно це так? Перевіряємо томат за допомогою нітрат-тестера. Предельно допустимая концентрация нитратов в тепличном помидоре – это 300 мг на килограмм. Так, в этом помидоре содержание нитратов в этом помидоре в норме. То есть, в общем-то, можно говорить о том, что этот помидор действительно безопасен. І його употреблення може доставити нам удовольствие. А на цьому інженери не зупинилися, вирішили перевірити безґрунтовий спосіб у холодні місяці, так зване вирощування у штучних умовах повної світокультури. Такой модуль можно ставить за полярным кругом, на севере, вплоть до того, что на Северном полюсе, на Дальнем Востоке. В этих условиях светонепрозрачного помещения мы не зависим от погоды, мы не зависим от времени года и от широты размещения этого культивационного сооружения. Технологічно процес поділено на 2 етапи. У розсадному відділенні рослини висіваються та витримуються кілька тижнів, а потім їх відправляють на дорощування. Головна умова – відповідний мікроклімат та освітлення. Вот мы видим салат, оканчивается 3-я неделя ему выращивания. Вот мы взяли за основу салат. Выращивается все в итоге на чистых питательных растворах. Здесь нет земли, присутствует торф только в качестве розсадного субстрата. Надо семечко куда-то посадить. Вирощування подібних культур взимку у ґрунті або у теплиці економічно невигідне через високі ціни на енергоносії. В експерименті чоловіки використали динамічне освітлення, ККД якого вище статичного на 30%, та фольгу для відбивання світла. У певний проміжок часу спеціальна енергозберігаюча лампа рухається та освітлює рослину. Проте її користь не лише у цьому. Лампа віддає світ. 30% ее мощности уходит на освещение, 70% на отопление. В данном закрытом помещении, получается, этого количества, этого тепла достаточно для того, чтобы обогреть это помещение. Ефективність такого методу вирощування доведена багаторічними дослідами. Тому наша знімальна група без жодних побоювань приєдналась до цього агротехнічного прийому і висадила чергову партію салату. І вже через кілька тижнів ми також отримали щедрий врожай.
Вже влітку цього року винахідники провели ще один експеримент. З приміщення фітопіраміди винесли на вулицю, поставили під невеличкий дах і засадили їх томатами та салатом. Для порівняння такі ж культури було висаджено і в ґрунт. Протягом літа на фітопіраміді зібрано подвійні врожаї. Овочі на городі взагалі не вродили. Це так називаємо стрік, який, результаты действия которого вы можете видеть на грунтовых помидорах. Вот. Как раз выращивание томатов на фитопирамидах у нас не вызывает никаких проблем. Вы видите достаточно живые плодоносящие растения. Здесь вы можете видеть прекрасный салат, себя прекрасно чувствует. Этому салату с момента посева 3 недели. Очень довольны результатами. Неврожайність ґрунтових овочів – проблема багатьох господарств області, додають винахідники з Дніпродзержинська. На це впливають кілька факторів. Салат, выращенный на фитопирамидах, он гораздо более экологичен, нежели салат, выращен в грунте. Почему? Потому что в грунт может попадать вредные вещества из атмосферы вместе с дождем. Вот. Здесь же под кровлей исключены осадки, а в питании салату подается только то и в тех количествах, которые необходимы в данный момент. Салат – культура, которая любит прохладные условия. Вот. В этом же году все мы знаем, что температура нередко превышала 30 градусов по Цельсию. У подальшому інженери планують вдосконалювати власну технологію шляхом автоматизації подання живильного розчину. Чоловіки сподіваються, це у кілька разів збільшить їхні можливості у керуванні росту та розвитку рослин. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.